Мандрувати Хмельниччиною цікаво та пізнавально. На жаль, більшість туристів надають перевагу великим містам та впізнаваним локаціям, забуваючи про те, що і в нашому краї є цікаві місцини, варті уваги. Одне з таких – село Антоніни, що на Красилівщині. Саме тут свого часу розмістився палацовий комплекс, що належав родині магнатів Сангушків і Потоцьких в 18-19 століттях. Але після революції у 1918 році Потоцькі залишили Антоніни і виїхали через Швецію у Париж. Палац був спалений більшовиками в 1919 році, а на його місці зараз стадіон. Палац у серпні, 12 серпня, було підпалено більшовиками. І, на жаль, двотижневий пожар не залишив нам нічого від палацу. Тільки по переказах місцевого населення залишилися підземні ходи, які знаходилися під палацем. Вони простягаються 10 кілометрів. Палац горів два тижні, нічого не залишилося. Однак до наших днів вціліли господарські споруди, які розташовані по всій території поселення. Ми з вами знаходимося перед будівлею, яка має назву – це віла над ставом. Також її називали Кадішовка або Лєфлєровка, тому що проживав у ній конюший Кадіш та капітан антонінського стада Лєфлєр. На першому поверсі були квартири, у яких мешкали працівники, управляючі. І дотепер на будівлі залишилося тогочасне покриття та елементи оздоблення. Наразі споруда зачинена для відвідувачів, адже там і досі тривають історичні дослідження. Але й для музею відвели одну із частин резиденції. Реміза для повозок. Ця будівля слугувала для збереження возів. Складається вона з центральної двоповерхової частини, а також прилеглих симетрично одноповерхових будівель. Зараз у музеї зібрані усі історичні відомості про родину Потоцьких та їх родовід. Ще одна автентична будова сьогодні стала поліцейською станцією, а колись імениті володарі маєтку зберігали тут свій унікальний автопарк. Юзеф та Гелена їздили не тільки на конях, а також вони мали автомобілі. І ось ми з вами знаходимося перед гаражем. Автомобілів у Юзефа Потоцького було 9. Американський олдмобіль, французький лімузин та 7 німецьких автівок. Аби обійти усю резиденцію, не вистачить і кількох годин. В Антонінах про такі місця потрібно розповідати, аби довести, що Хмельниччина здатна вразити будь-якого туриста. Для нас цікаво залучити сюди більше людей. Звичайно, інфраструктура досить таки не всюди розвинута, якби добре розвинута, але все ж ми повинні привертати увагу до того, що в нас є, щоб бачили всюди меценати, не тільки туристи, а й меценати, щоб бачили це місцева влада. Отож, Антоніни запрошують активних та допитливих на цікаву мандрівку у часі.